Продавали агропродукцію та завдали збитків державі на понад 28 мільйонів гривень. На Кіровоградщині Служба безпеки України разом з НАБУ викрила схему держпідприємства ДГ «Ставидлянське», яке продавало зерно комерційним підприємствам за заниженими цінами. Під час обшуків СБУ знайшла чорну документацію, яка підтверджує факти злочину. Наразі зловмисникам вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю залогу у розмірі 10 мільйонів гривень. За розкрадання держмайна загрожує позбавлення волі терміном до 12 років з конфіскацією майна. В ході слідства встановлено, що до вказаної злочинної оборудки були залучені директор державного підприємства Інституту Академії аграрної промисловості України, а також афілійована комерційна структура. Так, за фінансовою документацією вказаної фірми було встановлено, що ціни вказаного зерна іноді були нижчими, ніж за ціни уборки цього зерна.